Якщо ви залишите це все, вас відберуть сьогодні гаражі, а завтра можуть відібрати щось інше. Стійте, владу треба виховувати. Це влада наша, обрана вами. Ви маєте їй показати, як минулі роки вони захищали вас. І чому не захищають сьогодні? Чому вас виганяють з комісії? Чому вам не дають документи? Чому створюють якісь нові кооперативи, незрозумілі, з незрозумілими власниками і членами кооперативів, які розколюють вас як кооператив? Чим більше вас буде, то звичайно, що питання буде стояти, звичайно, що серйозніше. Є депутати, які підтримують, є депутати, які розуміють цю ситуацію. Тому стійте до останнього, до результату. Тому що інакше ви цього питання не виберете. Слава депутату Карпишин! Слава! Слава! Яке було сфальсифіковано фактично, оскільки те, що приймалося на сесії, те, що видано в рішенні, не ідентичні. І третє, дати дозвіл гаражному кооперативу «Аляска» на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 5-8 гектарів в оренду терміном на 10 років для будівництва та обслуговування індивідуальних гаражів за адресою вулиця Текстильна. Доповнюю, такі претенденти в міській раді були, кооперативам надавалися землі в оренду, люди мають повне право. Перед тим, як ставити дане питання на голосування, хочу дати пояснення. Перше, дане питання не пройшло жодної депутатської комісії, ні профільної. Є закони, які однакові для всіх. І для вас це повинно бути важливо в першу чергу. Доповнюю. Нас багато питань по моїй комісії не проходить, вони часто попадають в міську раду. Наступне. По-перше, не пройшло депутатської комісії. По-друге, воно не відповідає вимогам діючого законодавства, оскільки на сьогоднішній день є чинне рішення Тернопільської міської ради, яким закріплена земельна ділянка за комунальне підприємство. Рішення скасувати. Шановна пані, послухайте уважно, будь ласка, вас ніхто не переконував. Роз'ясню вам, на майбутнє, є рішення Конституційного суду України, яке забороняє скасовувати рішення, прийняті раніше тим самим органом. І третє. Сьогодні відсутні будь-які законодавчі питання надавати таку будь-які законодавчі підстави для надання земельної ділянки кооперативу, як це хочете. Але оскільки ви таку пропозицію вносите, маєте таке право депутата, я ставлю його на голосування. Бачу абсолютно ні одним документом. Ми нічого на комісії не бачили. Мала бути зібрана комісія ще цього тижня вівторок. Вона не була зібрана, тобто результат, я вважаю, це є упереджене ставлення до людей і небажання пошуку законного шляху вирішення їхнього питання. Дякую, Наталія Іванівна. Володимир Володимирович, можете там з місця, скажіть, будь ласка, Наталія Іванівна була присутня на засіданні? Наталія Іванівна була присутня. Я там запитання, тихенько. Наталія Іванівна була присутня на комісії? Скажіть, будь ласка, Наталія Іванівна голосувала за рішення комісії? Голосувала, звичайно. Дякую. Ще питання немає. Отож, Петро Володимирович, ви хочете також виступити? Будь ласка, якщо можете, також майже 3 хвилин, то я буду вам.